З перших днів гібридної війни 2014 року і повномасштабного російського вторгнення 2022 року нацгвардійці стоять на захисті батьківщини. Пліч-о-пліч з побратимами військовослужбовці Національної гвардії України відбивають атаки ворога усюди. Солдати, сержанти та офіцери – кожен на своєму місці. Мужно і професійно використовують навички, якими оволоділи під час підготовки. Лиманський напрямок української оборони влітку став одним з найгарячіших. Проти наших захисників російські загарбники використовували штурмові загони в'язнів, спецпризначенців, обстрілювали з танків, ракетних систем залпового вогню, авіації та гармат. Однак нацгвардійці вистояли. Починалося це як в 3-й годині ночі. І бої могли длитися до вечора самого, до 12-ї години ночі. Могли сутку тривати, могли дві тривати. Їх дуже багато. Дуже. Вони та й безкінчені. Солдати кажуть, що росіяни не цінують своїх завербованих в'язнів і використовують їх як гарматне м'ясо. У них така тактика, що вони спереді баранів пускають, щоб бика нести, щоб ми їх там приложили. А ззаді йдуть на собі, просто більше боєкомплекту не понесете. Використають як місцеві бика, прикривається ним. Він може залягти за ним, перевернути його. Стріляти, забрати в нього бика і продвигатись далі. І все це відбувається після тривалих артилерійських обстрілів і при танковій підтримці. Захисники розповідають, війна – це не те, про що пишуть у книжках. Навіть найсміливішим буває страшно. І тільки віра та бажання бути вільними в своїй Україні дає сил іти вперед. Останній раз, як вони там бомбили, все успокоїлося, сів перекурити. Добре, що між мішками. З однієї сторони мішок, з другої. Як будто боженька мене тут посадив. Прикурив сигаретом. Подумав, що все пройшло. Як бомбануло, дивився, нема сигарети, каски нема. Чись подивився на кросовки, чи хоч кросовки осталися. Страшно, коли танк виходить. Не чути, коли він стріляє, чути такий приход. А там такий приход, що в тобі мозги повністю виносить. Якщо каску зносить, то представте, що робиться в голові і в ушах. Очевидці, воїни кажуть, щодня росіяни кидали у бій нові підрозділи і намагалися виявити слабкі місця в нашій обороні. Заради цього не економили ніякі боєприпаси. Вони прощупували територію, де можна найлегше прорвати наші тайбійці. Ні, вони так прощупували один день, другий день, потім третій день, четвертий. І поступово-поступово вони пробували просуватися, але ми разом з побратимами тримали до кінця і вистояли ці всі бої. Інколи переважаючим силам противника вдається дійти до позиції українських захисників. Однак розвивати успіх росіянам не дають. Штурмові групи противника переважній більшості складаються з підрозділів «Шторм-Зет» або підрозділів спецпризначення. Як правило, підрозділи «Шторм-Зет» не мають достатньої підготовки, не мають достатньої мотивації, крім загороджувальних загонів, які знаходяться позаду них. Зі слів полоненого, ми робимо висновок, що конкретні задачі їм не ставляться під час ведення штурмових дій, крім однієї – зайти в окопи наших військ. Звичайно, що коли вони залучають до цього до 40-50 чоловік на нашу позицію відділення, де знаходиться 10 з резервом 20 чоловік, з яких може бути деяка кількість поранених, вони можуть мати успіх. Тарас, офіцер Нацгвардії, розповів історію, як нашим захисникам вдалося вибити противника з позиції та навіть зайняти її. Окопи наших захисників стають для росіян братськими могилами, адже українські штурмовики знищують окупантів і повертають собі вигідні позиції. Події відбувалися на Лиманському напрямку. Противник здійснив штурмові дії наших позицій і зумів вибити наших військовослужбовців з них. Я зі своєю групою висунувся та провів штурмові дії однієї з позицій. Під прикриттям наших вогневих засобів ми зуміли зайти на позицію, звідки почали вести стрілецький бій із противником на сусідній позиції. При підтримці наших артилерійських засобів ми зуміли вибити противника з другої позиції та зайняти її. Військові кажуть, під час звільнення наших позицій, під час відновлення контролю дуже велика взаємодія з сусідніми підрозділами. Крайній раз здійснювалася коректура з БПЛА
наші дві групи підходили. Ми бачили фактично кожен рух противника. Штурмові групи, кожен боєць орієнтувався, де знаходиться, де переховується противник. Коли він був зосереджений на південному напрямку, де заходили наші штурмові групи, в цей час меншу увагу зосереджував на західному, там, де заходили наші колеги з 95-ї десантно-штурмової бригади. Нацгвардійці мужно обороняють кожен сантиметр рідної землі. Нещадно нищать ворога. Солдати набувають безцінний бойовий досвід і цілком заслужено отримують свої перші бойові нагороди. Я заступав старшої позиції. Я керував особовим складом. І приймали участь в боях, і за кожним треба було подивитися, чи все добре. І бігав по окопах, дивився, давав команди, що робити, чи відступати, чи не відступати, як тримати бій. Ми з побратимами втримали бій. Без жодних втрат. Пам'ятаємо, якою ціною виборюють кожен сантиметр нашої землі сміливі, мужні захисники. Віримо у перемогу та робимо усе можливе задля її якнайшвидшого настання.